От що робити з Угорщиною, так, в Україні? В принципі, Угорщина сказала, що якщо не буде потепління в відносинах, то вона буде блокувати будь-які рішення, так, в Європі. Не буде, а вже це робить. Вже блокує, до речі, блокує, буде продовжувати блокувати, так? Що робити? Щодо вступу в НАТО, наприклад, України. Ми побачили на саміті НАТО в Брюсселі в липні цього року. Саме через дії Угорщини Україна не отримала програму розширених можливостей, яку Грузія має вже понад 2 роки. Завдяки негативному втручанню Угорщини як члену НАТО. Коли розглядалося питання надання 1 мільярду макрофінансової допомоги Україні в Брюсселі, Угорщина була проти. Одна єдина взагалі серед країн держав-членів ЄС. Коли були деякі там заяви про санкції, що можливо треба їх або пом'якшувати з Російською Федерацією. Ми бачимо, що кількість візитів угорців до Москви або контактів із представниками Кремля якраз пропорційна тим заявам, які робляться проти України. Подивіться, будь ласка, хто, крім Угорщини, відрефлексував на закон про освіту і 7-му мовну статтю. Поляки висловили своє обурення? Ні, вони не ввійшли в коаліцію, яку Угорщина хотіла створити проти України, щоб потім використовувати і Венеційську комісію, і Брюссель проти нас. Поляки – ні. Болгари так само відмовилися, словаки відмовилися, румуни відмовились. В Угорщині, крім України, ще були проблеми з багатьма іншими, навіть на рівні Європейського Союзу. Пригадуєте, недавно розглядалося рішення, щоб позбавити права голосу їх в Раді ЄС. Ми повинні чітко розуміти, що Угорщина намагається капіталізувати себе перед росіянами, виторговуючи собі якісь кращі енергетичні ціни на газ і так далі. Перед Вашингтоном, показуючи, що від нас тут залежить європейські, євроатлантичні, ми як член і НАТО, і ЄС. Давайте говоріть з нами, там дзвінки держсекретаря. Ми це все прекрасно розуміємо. Я спеціально поїхала на Закарпаття, Ужгород. Потім поїхала окремо в Перечин. Це об'єднана територіальна громада. Я зробила заклик до голови Закарпатської обладміністрації пана Москаля. Перестаньте блокувати процес децентралізації і створення об'єднаних територіальних громад. Найнижчий показник по всій Україні саме на Закарпатті. Там лише 4% області покриті. Це відповідь на те, що в нас немає на рівні національних меншин угорців і українців конфлікту. Немає. Навпаки, в мене заклик до представників українських громадян, які є представниками національної меншини, не дозволяйте Угорщині, Сіярту і іншим використовувати вас в антиукраїнській риториці.